12-річна Єлизавета щойно з операційної оговтується від анестезії. Вона разом із батьком цього дня їхала до Почаєва у монастир, однак опинилася на лікарняному ліжку. Ми їхали в маршрутці, і нас почало трясти. І маршрутка перекинулася, і мою руку придавило крісло. У дитини різана рвана рана плеча і пошкоджений променевий нерв. Медикам Хмельницької обласної лікарні його зшити вдалося. Разом із Єлизаветою до травматологічного відділення привезли ще 4 постраждалих. 2 із них одразу після огляду медиків відпустили додому. Інших довелося оперувати. Стан здоров'я усіх 3 медики оцінюють як середньої важкості. Ще одна хвора з 57 років. Політравма, поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, рвані рани голови, переломи 3 ребер зліва, перелом правої ключиці, рвані рани передпліччя. Ще один хворий з рваними ранами лівого передпліччя з пошкодженням м'язевих пучків, теж прооперовано, ушито м'язи, нерви, сухожилки, все зроблено. Аварія сталася о 8 ранку поблизу села Скарженці Ярмолинецького району. 37-річний водій буса не впорався з керуванням і з'їхав на обочину дороги. В результаті мікроавтобус перекинувся. Наш керівник сказав, що падаємо, піднімайтесь. Ну, хто вспів, хто не вспів. Так як падала маршрутка на ліву сторону, то всі справи падали на нас. Зі слів водія, як він каже, що під час руху у нього виникла несправність автомобіля, у зв'язку з чим він змушений був з'їхати з дороги. І внаслідок цього перекинувся автомобіль. Відомості про аварію уже внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Дякую.